Ratusan warga menggelar aksi demonstrasi di Kiev, Ukraina, dengan membawa bendera Ukraina dan berbagai poster berisi tuntutan perubahan. Para demonstran menyerukan transparansi, reformasi, serta meminta pemerintah memperhatikan aspirasi masyarakat. Dalam aksi tersebut, para peserta menyampaikan dukungan terhadap Rustem Umerov dan sejumlah pejabat yang dianggap membawa perubahan positif. Mereka juga mempertanyakan keputusan pemerintah terkait pergantian posisi penting di sektor pertahanan. Para pengunjuk rasa menilai, keputusan politik harus dilakukan secara terbuka dan melalui komunikasi yang jelas dengan masyarakat. Mereka menegaskan tidak ingin adanya keputusan yang dibuat secara tertutup tanpa penjelasan kepada publik. Selain menyampaikan tuntutan, massa juga menggelar momen mengheningkan cipta dan menyanyikan lagu bersama, sambil membawa spanduk serta bendera nasional Ukraina. Aksi ini menjadi gambaran meningkatnya perhatian publik terhadap kebijakan pemerintah Ukraina, terutama terkait reformasi sektor pertahanan dan kepemimpinan di tengah situasi konflik yang masih berlangsung. Тут мало бути написано реформи, а не схем. Але я, як не молода людина, мене вистачило лише на геть, тому що геть коротше. Так що, на жаль, написати легко, а здійснити важко. І молодь, Федоров, який її олицетворяє, це те, на що я сподіваюся, як саме це зробити. Тому я за Федорова. Наприкінці хотілося б, щоб все було законно, не було ручного управління. Якщо це неможливо, щоб з суспільством спілкувалися і було зрозуміло, що коїться. Щоб не було потреби виходити з картонками і вимагати нормальної праці міністерства. Ми хочемо повернення Федорова на посаду міністра оборони України. Нам недостатньо того, що Сирського було звільнено. І я думаю, що люди будуть далі стояти за своє, ми просто так не відступимо. Це найсильніший менеджер в його команді, і це рішення було просто незрозуміло для нас. Він провів неймовірну роботу в якості міністра цифрової трансформації, і потім на посаді міністра оборони військові відмітили позитивні зміни. І знову ж таки люди просто не розуміють, чому таке рішення було прийнято.
Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.